У багатоповерхівках Луцька нині не функціонують 32 ліфти. Частину з них зупинили через закінчення граничного терміну експлуатації, повідомляє Суспільне. Відремонтувати їх наразі неможливо, розповів директор ЖКГ Луцькради Микола Осіюк. Адже у період воєнного стану неможливо оплатити ремонтні роботи за рахунок грошей з місцевого бюджету. За словами посадовця, поки на законодавчому рівні не внесуть зміни, у питанні ремонту підйомників Луцькрада – без сила. Єдиний вихід – фінансування робіт за кошти мешканців.